Послухати концерт класичної музики черкащанка Тетяна Козирєва прийшла із донькою. Каже, у її трирічної дитини лейкоз. У дитячому відділенні онкодиспансеру вони лікуються 3 місяці. Тетяна додає, обоє є прихильницями класичної музики. От такі моменти. Такі моменти показують, що є життя. Вони змушують жити і боротися. Це круто. Якщо я зараз відпущу доньку, вона буде танцювати. Вона дуже любить класичну музику. А це 84-річний пацієнт онкодиспансеру Микола Маляренко. Він розповідає, що має захворювання крові і тут лікується 4 роки. Каже, класичною музикою захоплювався з дитинства. Я був любителем 40 років духовому оркестрі грав. Це ще з дитинства. Я в 10 років вже був в оркестрі. Я люблю музику, я слухаю. Я і грав, поки грали. Все залишилось тільки одне. Лікуватися і кажуть, ще треба жити. Ну, будемо жити. На концерт чоловіка з палати привіз капелан онкодиспансеру Андрій Суворов. Говорить, основна мета цих заходів, щоб люди, які тут лікуються, не відчували себе відірваними від соціального світу. От просто ми зараз світ принесли сюди до людей. Люди продовжують жити і почувати себе частиною суспільства. Багато хто каже, от світ там за стінами. Ми намагаємося картинами, намагаємося якимись стрічками, намагаємося якимись заходами такими, щоб люди відчували, що вони є, живуть і вони продовжують жити і перемагати. Для пацієнтів медичного закладу сьогодні виступали музиканти струнного квартету. Скрипачка Юлія Бунь-Волкотруб каже, для людей обрали відомі легкі композиції, які поліпшують настрій. І такі проекти для мене не потребують якихось занадто великих зусиль, щоб допомогти. Це просто моя робота. І якщо я можу подарувати, якщо ми всі можемо подарувати якийсь добрий настрій, якусь музику іншим людям, яким зараз дуже тяжко, чому б цього не зробити? Це ж не важко. Організаторка концерту Світлана Федорова розповідає, літній сезон тихої музики заснували для пацієнтів, їхніх родичів та лікарів, щоб допомогти людям полегшити процес лікування. Мета дуже проста – допомогти людям пройти через лікування, підтримати їх в лікуванні, психологічно стабілізувати. Завдяки музиці це можливо. Скажу так по секрету, що у нас вже ми плануємо ці концерти проводити до холодів, до осені, раз в тиждень, і у нас вже, в принципі, всі місця зайняті виконавцями. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.